Я зайшла до нього, пам'ятаю, в перший раз, то це було нереально. Там було жах просто. Олександра Чорномаз дізналася про важкі травми Дениса через соціальні мережі. Почала відвідувати хлопця з 19 грудня 2016 року. Я думаю, що це до цього не готова жодна людина побачити цю картину, яка дійсно там була. Я підходжу до нього ближче, я подумала, що на ньому такий костюм вдітий. А це його шкіра, такі ці опіки. З важкими опіками, полум'ям, 60% загальної площі, із них 50% були глибокі опіки. Тобто це опіки, які потребували закриття хірургічним шляхом. Лікувався в нас 9 місяців, переніс опіковий сепсис, був вкрай важкому стані, нам вдалося його виходити. Переніс тільки з приводу пересадки шкіри і некректомії. 12 операцій. В загальному він переніс 27 операцій і лікувався стаціонарно 9 разів. Опікся Денис, розпалюючи бензином хатню пічку вдома у селі Супрунківці Кам'янець-Подільського району. Та банка зривається. Мене спочатку привезли в Кам'янець-Подільський в лікарню, а потім мене через час я вже був в Хмельницькому. А далі я був без пам'яті. Денис виріс у багатодітній сім'ї, має 2 братів та 3 сестри. За словами директора Оринанської гімназії Хмельницької обласної ради Ольги Горбатенко, де зараз навчається Денис, його мати з 19 березня 2019 року позбавлена батьківських прав на усіх дітей. Хлопцем опікується Олександра Чорномаз як волонтерка Хмельницького благодійного фонду «Планета любові». Сама вона їздить з Денисом у Львівський опіковий центр. Знайшли адрес туди, в той опіковий центр. Це було дуже мені ця картина, вона все перед очима, знаєте. Коли ми вже ніби прийшли до того професора, йому вже 60 з чимось років, він все життя проробив з опіками. Він спочатку не знав мені, що я йому не мама, знаєте. Ми з ним зайшли в кабінет, і ніби той професор сказав: «Роздягніть дитину, знаєте?» Я як Дениса роздягнула, і він просто зняв окуляри, і в нього такої, як в дитини маленької, почали котитися сльози. 38-річна Олександра Чорномаз заміжня, працює у Зайчанському відділку поліції міста Хмельницького інспектором канцелярії. Чоловік – будівельник, має 13-річного сина. Він з Денисом як брати, додає жінка, хоча в сонячні дні разом не гуляють. Вона мене як свербить, типа, я десь можу вже півчаса там побігати на сонце і все. Починає так муляти, свербіти. Попереду на Дениса чекає реабілітація до повноліття, каже Олександр Гринчук. На сьогоднішній день дитина потребує повторних реабілітаційних операцій, які зв'язані з тим, що рубці не встигають в рості за здоровими тканинами. За словами Олександра Гринчука, у липні Дениса госпіталізують в опікове відділення для операцій із корекції рубців та рубцевого обмеження рухів суглобу. Михайло Жила, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.